У Франції не полишають надії на відновлення футбольного сезону. Попри рішення про дострокове завершення чемпіонату, 6 французьких сенаторів запропонували внести поправки до невідкладних положень щодо боротьби з пандемією коронавірусу. Одна з ініціатив якраз стосується відновлення футбольного сезону в країні. Поправка пропонує дозволити професійним клубам французької Ліги 1 дограти чемпіонат, якщо дозволять епідеміологічні умови. Втім, за думкою місцевих ЗМІ, шанси на це вкрай малі. Чемпіоном країни вже визнали ПСЖ, який на момент припинення сезону очолював таблицю і випереджав найближчого переслідувача на 12 очок.